пророка своєму окремому. Як досвідчений пророк, вночі я випав з процесу і випав, напевно, не завжди. Я випив усе, що було мені нині прописано. І ця суєта поза вектором кривди і правди. Останній бідей відторгує, прилубить і висе. За не прописався в обоймі, в обіймах тривоги і неперепарного більшаю у цьому святому братерстві приречених воїнів. Не важить ні слава, ні факт, ні партійні посвідчення, а важить уміння ризатися в землю зубами, зриватись в атаку на зустріч смертельного пострілу. Медичні герої, старої кривавої нрави, навіки і посмертно загублені в часі і просторі. Так само і стерти від щирої